це є стіл. Директор школи номер 18 Руслан Забродський перевіряє обладнання. Каже, усього має бути 17 кухонних приладів. Холодильна камера, це є мармітер перших страв, там є мармітер других страв, це є електром'ясорубки, це є тістоміс, духова шафа, електрична шафа, посудомийна машина, морозильна камера. Через 2 місяці обладнання встановлять в шкільній їдальні, каже Руслан Забродський. За його словами, до цього користувалися приладами 80-х років. Нині у 18-й школі навчається 718 учнів. 300 з них харчуються у навчальному закладі, розповідає завідувачка шкільної їдальні Марія Скальська. Тут ми поставимо духовий шкаф, в якому ми будемо котлетки пекти, а не смажити на сковородці олії. А тут ми поставимо холодильники, тістоміс, овочерізка. Це воно покращить нам швидкість харчування для приготування салатів. Працівниця кухні Тетяна Євнух оглядає нову посудомийну машину. Тут будемо чашки класти, бо так як в старому нашому обладнанні тільки миються тарілки, це вже буде покращення нам, полегшення на наші руки. Вона миє, сушить та дезінфікує посуду. В день я мию до 1500 одиниць посуди. І це дуже великий плюс. Таке обладнання вже отримали 44 школи Тернопільщини, розповідає керівниця обласного центру матеріально-технічного забезпечення освітніх закладів Тетяна Четвертак. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, щоб отримати нове обладнання, директори шкіл мали написати заяви та довести, що шкільні їдальні їхніх навчальних закладів дійсно потребують ремонту та оновлення. Не усі бажаючі отримали дане обладнання в зв'язку з тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів у навчальному закладі має навчатися більше 200 учнів. Відповідно до даної програми міста обласного значення та навчальні заклади обласного підпорядкування 30% співфінансування, для районів та об'єднаних територіальних громад 10% співфінансування. Таке обладнання мають довести ще 7 шкіл області, каже Ольга Хома. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.